До 22 березня з 14 до 19 години на театральному майдані міста активісти громадської організації «Мій шлях» прийматимуть речі. Зібране роздадуть вихованцям дитячих будинків, притулків і не тільки. Зараз це тільки три будинки – Почаївський психоневрологічний інтернат, Тернопільський в Петриках будинок та Тернопільський комунальний дитячий будинок «Малятко». Це будинки, які зараз пішли на співпрацю, проте це не остаточна їхня кількість. І зараз, коли відбувається збір речей, тернополяни можуть приходити на театральну площу та приносити речі з 19 по 22 число включно. Ми з 14 по 19 годину будемо тут. Такі акції не є разовими. Вже у квітні в рамках проекту «Місто милосердя» у дитячих будинках та притулках волонтери ставитимуть різні казкові постановки. Березневий проект він закінчується 22 березня, закінчення збору речей. Тоді в квітні місяці ми будемо звертатись до дитячих будинків і пропонувати їм прийти до них із казковою постановкою. На травень у нас запланований марафон «Біг заради життя». Про це все буде повідомлено на офіційній сторінці «Місто милосердя» у соцмережі ВКонтакті, а також на сайті молодіжної організації, яка називається MyWay.ua. Приносити можна і одяг для дорослих, розповідає Наталія Леськів, бо кількість інтернатів та притулків, яким прагнуть допомогти, планують збільшувати.